Твої вуста змикалися від страху, і очі мружились від сліпоти водінь, убити, чи зумів в собі невдаху, чи ти зборов каліцтво, злість і лінь, чи билось в грудях серце від лукавства, ти сам собі збрехати теж зумів, ти не боявся невдач і покарання, та що тоді насправді зрозумів? Життя йшло, проходило крізь тебе, палило, спалювало міст, ламало звісло крила, стираючи весь хист. Ти пропадав, ти пропивав талант свій, не вийшло з тебе афериста, бо лиш той страх, що падав на вуста, мав бути гримом справжнього артиста. А зараз буде трішки тема про кохання. Ми зовсім різні. Щоб серця ці поєднати, потрібно просто вирвати і з'єднати. Убитись, перестати римувати, ковтати дим і сльози витирати. Нікому ані слова не казатиму, для себе плакати і ще раз плакати, а на обличчі ворогам сміхатися і перед ними любо так балакати, не показати їм, як глибоко в душі все рушиться і падає. Та що ви? Ні. У мене все гаразд, скоро розпродаж, Новий рік і галас. Який там сум? Це схильно не мені. Переступлю поріг, як сльози линуть хвилями, і я стою на роздоріжжі між серцями розривами. Коли кохання стикається вперше з проблемами, то жевріє тихо собі всередині, не викладене теоремами, ще ніяк не доведені. От, стіл накрито, свічки, маргарита, а завтра знову платити за хату. Вкотре заснув без цілунків і відкладав пів зарплати для новорічного подарунку. Та кохання хай стикається із проблемами, хай пережитими будуть дилемами, і довгоочікуване життєве випробування не зламає жодну серцеву систему. Двоє кохатимуть попри нездачу, без грошей, без чаю, життя дає здачу, у голій кімнаті під музику двоє все ще кохатимуть, без страху, без болі і ризику. Та все ж, коли тобі насправді важко, слова й романси недоречні. Ти хочеш бути наодинці, що тобі вже не потрібні речі. Слова підтримки є невчасні, тоді ж за душу біль щипає. Не хочеш близькості ні ласки, нема любові, ти вважаєш. Це просто вже розчарування, і шанси ти не покладаєш. Довкола лише злової поразки, а ти засмучений і маску одягаєш. Все із життям проходить, друже, все зміниться, і ставлення, і друзі. А ти крокуй у гамірі своєму, ламай стереотипи, знімай маски, і з кожним днем живи усе щасливо, і перетвори своє життя на казку. Так, кожен крок даватиметься важко, і дійти буває брак не сил, чи тнути в каві чашках, коли вже трапляв з відхил. Вгору завжди йти непросто, з вітром у дорозі тет-а-тет. Швидкість вище 90 і ти рвеш собі імунітет. Не ламаючи ні крил, ні волі, можна підкорити Еверест, довіряючи одній лиш долі, впевнено нести свій хрест. Коливання завжди будуть зайві, спина гнеться, ноша затяжка, чи зимова стужа в древі, чи то спека муляжна. Руки вверх і сила в кулакові, подих рівний, не страшна стіна. І в бою буває важко вожакові, навіть з рота часом йде піна. Та наостанок хай не остаються ані втома, ані біль в ногах. Бо в житті, щоб вижити, не здаються, а міцніють на чужих страхах.